Російські війська готувалися до наступу на Авдіївку заздалегідь, а зараз змінили тактику. Якщо 10 жовтня окупанти масово йшли в атаку, то тепер штурмують меншими і більш мобільними групами. Про це повідомив офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький в ефірі «Радіо Свобода». За добу бійці 59-ї ОМБР знищили 4 БМП, 2 танки Т-72 і 2 бойові машини десанту. Пошкодили 2 БМД і 2 танки на додачу. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, разом з нами в ефірі. Пане Кирило, вітаємо вас. Знаємо, що ви воюєте в районі Бахмута. Розкажіть, які там є успіхи у наших сил оборони, тому що в ЗМІ пишуть такий аналіз, що, мовляв, південніше Бахмута дійсно є просування наших Збройних сил, і Авдіївка – це, власне, помста, тому що росіяни в такий спосіб хочуть послабити наші позиції на Бахмутському напрямку і хочуть відволікти наші резерви. Доброго дня. Я не оперував би такими поняттями, як помста. Є стратегічна необхідність, є тактичні плани ворога, є тактичні плани наші. І тут не до помсти, емоціям тут не місто. На Авдіївку, справді, вони сунуться вже четверту добу дуже-дуже потужно, тому що про це можна... Це ми бачимо по дуже потужних авіаційних ударах, по великій кількості бронетехніки, по тому, як вони підтягнули до Авдіївки резерви, щоб наступати. Але навіть Інститут вивчення війни, коли каже, що ворог взяв 4,5 квадратних кілометри, захопив, це, щоб ви розуміли, це 100 метрів у довжину та 45 поперек. Це траса стадіона 100-метровка ось ця. Тобто дуже сумнівний результат, а втрати під Авдіївкою в них і у бронетехніці в першу чергу дуже великі. Вони учора розганяли дуже багато інформації, що вони забралися на Терекон і тепер мають домінування по висоті, але це неправда, нічого вони не захопили там. Тобто на Авдіївці дуже важко, але враховуємо те, що на Авдіївці, по-перше, там укріплені наші позиції, там хлопці стоять давно, і хлопці всі обстріляні, всі бойові, це сталеві люди справді, і вони на Авдіївці тримають оборону дуже-дуже міцно. Тому враг на Авдіївку мені трохи це нагадує ситуацію в Угледарі та минулорічну на Бахмуті, коли всі сили ворог кидав, щоб за будь-яку ціну взяти місто, те, що від нього залишилось, але ціна для нього, для ворога, оказалась така, що він підірвав сили. Так було під Вугледаром, де знешкодили безліч танків та цілу, по-нашому, бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту елітну колись. Так було на Бахмуті, де вагнерівців здорово стало значно менше. Так зараз відбувається під Авдіївкою. По Бахмуту на півдні справді Збройні сили України просуваються вперед, Сили оборони України, там саме є і поліцейська бригада «Людь», і третя окрема штурмова. На півночі район Григорівки, Богданівки, ворог намагається просуватися вперед. Ми розуміємо, що його головна ціль – це висота Часов'яр, місто, але немає успіху жодного, саме там Грім і працював, зараз нас трохи відвели за поповненням. Тому Ілля Євлаш, керівник прес-служби східного напрямку, він каже прямо те, про що ми, в принципі, казали вже декілька місяців, що Бахмут, якщо візьмемо у полукільце, перекривається зараз дорога на Горлівку-Донецьк-Маріуполь, це дорога йде на південь. Якщо ще просунемося вперед і візьмемо під вогневий контроль трасу на Солідар-Лисичанськ-Луганськ, Сєвєродонецьк, то в них будуть дуже-дуже великі проблеми з логістикою. Тобто Бахмут оточувати цілком навіть не потрібно. Взяти у напівкільце та під вогневий контроль логістику і все. Вони або роблять жест доброї волі, або тримаються до кінця, всі вмирають або здаються у полон. Без логістики, без постачання набоїв, снарядів, палива та відвозу поранених дуже-дуже важко триматися. Автомат перетворюється на дубинку. А їх у Бахмуті є і бронетехніка, і танки, і особовий склад десь 8-10 тисяч, кажуть. Тобто їх треба годувати, поїти, кормити, одягати, лікувати, видавати їм набої. Тобто без логістиці вони в Бахмуті не втримуються. Зараз вони дуже щільно наступають на Авдіївку і дуже-дуже щільно працюють по Куп'янському напрямку. На жаль, там теж їх зібралось навіть більше, ніж на Бахмуті. Якщо тут ми кажемо про десь 53 тисячі,
особового складу загалом, то під Куп'янськом вони зібрали майже 100-тисячну групіровку. Ну і за останню добу, до слова, 1030 їх померли в нашій землі. Дякуємо вам за те, що долучилися. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, долучався до нашого ефіру.